Ну от, власне, сьогодні до нас завітав актор, співак та музикант Стас Мельник. Доброго ранку. Привіт. Добре. Давай одразу з мелодії почнемо, щоб всі глядачі надихнулися. На позитиві так. Надихнулися. Погнали. Так. Ти була мені так нужна, так ніжна була со мною. И я дарил тебе рассветы, но ты смеялась, стерва, за моей спиной. И как всегда, не знаю, с кем ты развела меня. Ты раз седьмой, но хочу быть с тобой. Видно, больное распустила крылья за спиной и улетела вдаль. Ну где же ты, любовь моя, как далеко и с кем летала? Ответа ты не знала. Плевать, дарю тебе рассветы и ночью, не смыкая глаз. Я пью у бара, а утром где ты, где ты, где ты? Развела меня ты раз седьмой, но хочу быть с тобой. Видно, больное распустила крылья за спиной и улетела вдаль. Ну где же ты, любовь моя? Я поверил в крылья за своей спиной. Ты научила улетать меня в закаты, подброшенные вверх твоей рукой. Улетел в грома раскаты, развела меня ты раз седьмой, но хочу быть с тобой. Видно, больное распустила крылья за спиной и улетела вдаль. Прощай, прощай, любовь моя, прощай. Хто не пам'ятає з наших глядачів, можливо, Стас є фронтменом гурту «Каблуками по брусчатки», які ви, напевно, до «Х-фактора» створили групу свою, так? До «Х-фактора». До «Х-фактора». Саме там ми знайомилися з творчістю Стаса та його команди. Стас нам сказав до ефіру, що ця група досі існує, просто зараз ми не бачимо вас в інформаційному просторі. Що плануєте, десь в цьому році будете з'являтися? Так, звісно, обов'язково буде багато чого цікавого, тому що, кстати, во время от этих всех наших локдаунов, карантинов. Ви працювали? Я написав ще определенне кількість пісень і для нового проєкту, поки я не буду озвучувати. Музичного? Так, звісно. Я сподіваюся, що скоро будуть перші релізи і так далі. Ну і, звісно, нові пісні банди «Каблуками по брусчатці» теж скоро будуть звучати. А банда «Каблуками по брусчатці» буде в тому самому складі, чи ти оновив трошки склад? Ні, тот же. Я просто знаю, що як називається людина, яка грає на трубі? Без нього ніяк. Вова, так? Я знаю, що він працював з Ваню Маруничем, чи він паралельно і там, і там? Ні, це паралельно було. Тобто, в основному... Він лишився в вашій команді? Так, звісно. І він зараз ще створив свій окремий проєкт «Тепло Мьюзик». Кому цікаво, обов'язково слухайте. Ну, крім музичної кар'єри, ти ще й актор? І ти дуже класно граєш. Особисто була на виставі «Новіченто», так? Це моновистава. Розповідаю, от мені реально цікаво, наскільки складно переходити від одного образа до іншого? Тебе там кардинально від історичного сміху до сліз. От, як актор, розкажи, наскільки складно вживатися в це все? Ну, чесно говоря, для мене ізначально, коли я вирішився на моноспектакль, там, я сам себе зробив такий визов, як щось доказати, мені самому себе треба було, і одразу вибрав такий складний жанр. Вот. И если там, ну, моноспектакли обычно там могут 40 минут идти, то мой моноспектакль идет полтора часа. Вот. Ніби вічність, чесно, але наскільки тримаєш інтригу постійно? Да, ну спасибо огромное, но я понял, что для того, чтобы справиться с этой работой в целом, это надо просто этого Новиченко действительно сделать своим лучшим другом и относиться к нему именно так. Поэтому, может быть, это и есть часть успеха, наверное, этого спектакля. Угу. Наш гість давно співає, в акторстві грає і постійно ділиться з глядачами і своїми підписниками скрізь своєю енергетикою. Ми намагаємося також поділитися з вами енергетикою. І хочеться, знаєш, яке поставити запитання? Ти виріс в сім'ї, в принципі, акторів. Наскільки в тебе був вибір стати актором чи кимось іншим? Чи впливали батьки на твій вибір? Ну, я навіть, чесно говоря, не знаю, як на це. Не було вибору? Я просто, ні, я знаю, что я
заканчивал музыкальную школу там, по классу фортепиано, и у меня был выбор поступать в Глиера, да, и стать пианистом, но в какой-то последний момент. Я решил, что надо идти на актера поступать. Вот. И если бы тогда в этом году не набирал в том году Николай Николаевич Рушковский вот свою мастерскую, то я, наверное, и не пошел бы. А ты хотел самое до него? Да, потому что я знаю, что это очень крутая школа. Вот, и поэтому... Ну, сложилось так, что я поступил из первого раза и все-таки поступил к нему. І... Ну, акторство і музика – це завжди взаємодоповнюючі речі. Але все-таки, що в твоєму житті більше переважає? Музика? Твоя команда, в якій ти виступаєш? Чи все-таки акторство? Що тобі більше до вподоби? Ну, от я, кстати, недавно задумався над цим питанням. Понятное дело, что, конечно, хочется, чтобы было еще больше музыки в моей жизни, потому что сейчас, как бы, понятное дело, преодолевает театр, потому что это как и основная работа и прочее. Вот. Но я бы очень хотел это совмещать на каких-то равных условиях, вот, потому что я очень люблю музыку. Это просто разные энергии. Вот. Театр — это одна энергия и от зрительного зала, а музыка, конечно, это что-то сумасшедшее. И тому, чему я посвятил уже 10 лет. Вот. Я без этого просто никак не смогу и не могу. Ты актор театру. Чи були пропозиції, чи ідеї знятися в кіно? Да, я вот недавно закончил съемку восьмисерийки. Вот она скоро выйдет. Да, так что все это как бы совмещается, и дубляж. Вот я в прошлом году стал голосом Аладдина нашего. Это так круто! О, клас! Да. А как, если сравнивать театр и кино, где комфортнее, возможно, чем отличаются эти сферы? Ну, в кино ты приходишь, и тебе надо сразу это все делать. Как бы. Понятное дело, что в кадре, на репетициях, в театре ты можешь как-то там и поднабрать, там, и так далее. Но понятное дело, что... Как бы не говорили, что там театральные актеры, они там несут очень много театра в кино, то есть так, как театральщина, как это называется. Вот. Тем не менее, театральные актеры, они постоянно в форме. Ну, в театрі ти маєш з першого разу на виставі все зробити. Немає дублів, немає. Один за одним можна писати. Вот. Поэтому, как бы, я думаю, что... театральные актеры и театр в целом очень-очень-очень помогает, и ты там набираешься действительно опыта, скажем, мастерства приобретаешь, ну, то есть, поэтому... А я все-таки хочу ще за музику спитати. Пам'ятаю, ви з хлопцями на вулиці виступали і збирали навколо себе просто величезну масу людей. Зараз пандемія, ми про це не забуваємо. Чи хочеться знову виходити на вулиці і от відчувати цю енергетику від людей? Да хочеться в цілому просто відчувати енергетику. Энергию от людей, потому что у меня вот присутствует вот эта вот как нехватка этих концертов, потому что сейчас их меньше. Вот мы только сейчас отыграли 2 концерта, и понятное дело, что это были просто взрывы эмоций, потому что когда ты давно не, как дикий зверь. Видервалась, вот, так? Да, да. Ну, пока что это все, как бы, мы готовим реально очень много нового, очень там крутые штуки будут, мне кажется, на мой взгляд. А когда просто прохожу по тем местам, где мы играли, ну, прикольно вспомнить. Ну, вас найчастіше можна було зустріти на Подолі, я так розумію. На Андріївському, да. Так, улюблене місце всіх музикантів. Повертаючись до теми X-фактору, ти говорив, що гурт був задовго до... Загалом проекту. Як вплинув проект на гурт? Ну, это очень хорошая школа, я как бы не перестаю это повторять. Там, многие могут сказать, что это как легкий этот пиар там, или прочее. Ох, не легкий это пиар. Особенно, как... Ну, для багатьох це взагалі як старт був, така відправна точка. Да, но просто еще есть сложности сольных исполнителей и коллективов, потому что пацаны ночами писали аранжировки, сидели под каждую песню. То есть это отдельно и раскладывали партии. То есть, да, мне было в этом плане немного проще. Я позанимался вокалом и лег спать. И пішов собі, да. Так? Да, да. Але хороша школа, яка, в принципі, допомогла і далі розвиватися, правильно? Ви ж не зупинилися, тому що багато артистів покидали взагалі сцену на якийсь час після таких проєктів масштабних. Ну, да, да. Ну, у нас, видишь, у нас ще були ці проблеми з продюсером, який у нас був до проєкту. Вот. Но, слава Богу, ми все-таки, нам удалось попрощатися. Вот.
закончилось все это. И вот, ну и сейчас надо, конечно, это заняло очень много сил. Зараз ви самі собі продюсери, чи все-таки знайшли нового? Ну, поки що да, посмотрим, если попадется какой-нибудь порядочный человек. Вакантне місце. Вот, да, так что... А чи були пропозиції після X-Factor? Ну, у вас же був, як ви були одним із команди. Данилка, да, у нас так, був. Данилко. Він не пропонував вам співпрацювати надалі? Ні, наскільки я знаю, він цим не займається. Вот він може дати хороші совети. Тобто ми періодично даже з ним созваниваємося, і я йому там консультуюсь там, по поводу, ну, заходить це, може зайти эта пісня. Вот я написав щось нове, скинув, він мені говорить, ну, поработайте. Ну, все одно, як порадник, це дуже добре. Ти сказав, що в цьому році багато чого чекати. Коли плануєте себе презентувати по-новому? Місяць, можливо, дата вже є? Я поки що так, ну, я боюсь загадувати, тому що коли загадуєш, воно обычно все не виходить. Вот. Но поэтому, да. Ну, я очень-очень рассчитываю на то, що в скором времени. Окей, давай на останочок нам ще щось зіграй. Ну, это вот я пока нових песен, конечно, не буду озвучивать. Поэтому... Вдягнуло намисто з вогнями, навмисно розпалюючи вогонь між нами, чи то біле сухе вино на вустах моїх. Вже сказала мені все па, та ще й досі тримає мене твоя рука, чи то біле сухе вино на вустах моїх. Ти хотіла піти, ну давай, іди, іди. Не доводилось мені ще філіжанку цілувати, із якої ще зранку пила ти. Хотіла піти, ну давай, іди, іди, іди. Не доводилось мені так кохати. Всі мелодії світу в твоїх словах, все, що було між нами, тепер в твоїх руках. Ти можеш зібрати наш світ по частинах. Не відвела ти очей грайливих, не відпустила ти рук моїх. І я п'ю біле сухе вино з ніжних уст твоїх. Ти хотіла піти, ну давай, іди, іди. Не доводилось мені ще філіжанку цілувати, з якої ще зранку пила ти. Не змогла піти, не змогла піти, не змогла ти піти. Ти залишилась зі мною, щоб над містом літати. Не змогла піти. Одразу налаштували на такий романтичний, ліричний настрій. Хотілося б ще запитати, що могли б порадити от, починаючим артистам? Як загалом з чого почати робити там свою круту музику, створювати свої кліпи, створювати свій гурт? Ну, це треба просто робити. Вот. Не говорити, а працювати. Да. Писати, пробувати, тому що вот у нас, допустим, помінявся не один состав. Это было от откровенно уличного состава, и мы писали просто песни днями и ночами. Удачные это были тексты или нет, мы просто делали и пробовали все. Але ви знайшли своє, і знайшли свою аудиторію. Да. Дякуємо тобі за ефір. Да, надихайте спасибо. Нас і далі, бажаємо вам творчої наснаги, щоб у вас все було. Very nice. Нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії був Стас Мельник, актор, співак та музикант. Друзі,
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я впевнена, що вам було цікаво. І власне, підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити ще багато корисної інформації для кожного з вас. А я нагадаю, що на YouTube-каналі є дзвіночок, який допоможе вам орієнтуватися в інформаційному просторі телеканалу «Правда тут». Тому що, як тільки ви натиснете цей дзвіночок, вам будуть приходити повідомлення, що з'явилось нове цікаве відео, яке вам точно варто подивитися.